24 числа нас почався дуже-дуже великий обстріл. Спочатку техніки, а потім де сиділи ми в окопах. Ну, бій десь тривав десь приблизно годин 7-8. Вже мене там контузило, виробило, я не соображав вже, що до чого там. Потім вже на ранок всі позбиралися, що робити, ніхто хто куди сідає там. Були камази, залишилися, ті сіли, одні поїхали. Потім через там декілька годин дзвонять, говорять, що приїде за вами автобус, тільки не стріляйте по автобус. Всі пішли, вже зібралися з вещами, сіли в той автобус. Ну, поки йшли, там вже думали, що це місцеві. Тобто прийшли в цивільному. Як почали ми йти до автобусу, почали вискакувати з посадок. Каже, ми вас трогати не будемо, ми хочемо вам зберегти життя. Сідайте в автобус, їдемо до нас, ми вас по нульовому кордоні, по нульовій лінії виведемо, обійдемо всі бойовіці і виведемо на нормальну територію. Ну, завезли туди, сказали нам передітися, в кого є гражданська одежа, переділися, накормили нас там, поспали ми там десь них два дня проводили час. Потім приїхав автобус, всі швидко зібралися і повезли нас на митний перехід із Варіна. І передали російським прикордонникам. І там теж, поки там оформляли документи, щоб переїхати в Україну назад, оформили документи, посідали в машини нас і повезли на митний перехід Успен. Там далі передали нашим прикордонникам. І всі в автобусах ми повезли на Запоріжжя. І з того часу почалося слідство. Автобус був, це просто ті, хто залишилися, вони хотіли забрати всі, ті, хто там залишили. Ну, не всі поїхали, декілька людей залишились, там приблизно чоловік 30-40 залишились. А нас всіх, нашої батареї, всіх вивезли. Скажіть, яка там була от, тактично ситуація? Ви були в оточенні? Так, правильно? Були в оточенні з трьох сторін Росія, з одної сторони сепаратисти. Тобто у нас, так, ми противника, можна сказати, в останні дні бою ми не бачили. Все билося з Російською Федерацією. Ну, зв'язок рації, там одна рація була, але вона прослуховувалась. А так, мобільний телефон. Це єдиний спосіб був викликати на допомогу. Так, так. Ну, але скільки часу ви так в оточенні там були? Ну, в оточенні, починаючи десь з початку липня, можна сказати, місяць оточення. І викликали на допомогу? Викликали авіацію, визивали інші підрозділи, всі йшли на підмогу, але підмога таки не могла дійти, тому що була зірвана переправа. Підмога ніяк не могла. Три тижні підмога не могла. Тобто їжу вони не привозили нам, воду теж, тому що не було. Самольоти скидали сухпайки, там боєприпаси не ті калібри, що потрібно було, але скидали як, так як ми були на Тереконі, на висоті, скидали вниз, ну вниз спуститися нам невозможно було. Угу. Загалом скільки там людей було у вас? Ну, якщо загалом взяти спочатку, що у нас, так всіх в одній точці, ну десь приблизно чоловік 100, а далі нижче спуститися там по групками такими, там по 500 чоловік, по 300 чоловік, ну, розкидані по всьому периметру. Ну, але ті люди як, вони вибралися? Вони потім десь через декілька днів після нас, 72-ї бригади, там 24-та бригада, перейшли просто російський кордон. Тобто вони самі рішили все, покидали і перейшли російський кордон. Перейшли? Так, самі. Тобто вони до себе... І їх не звинувачують? Ну, а вас звинувачують? А нас звинувачують, тому що ми як перші попали, хочуть зробити показання. І вони вас зі всією зброєю піймали? Зброєю, в кого була зброя, то вони забрали.
кого не було зброї, то ми залишили зброю. Залишили зброю на місці комбату, дислокації. Угу. Комбат залишився, ми йому зброю залишили, вона тут в частині вся списалася. Тобто її вернули назад сюди. З нашої 51-ї бригади, з нашої батареї, то зброя деяка була зірвана, техніка зірвана, все розбилося, то те воно там, зрозуміло, що її ніхто не забирав. А яка ось ціла, то комбат все привіз сюди на місце. А ви розумієте, в чому звинувачують ваших побратимів? Звинувачують через те, що ми перейшли кордон Росії. Ну, ми його самі не переходили, тобто нас вивезли, хотіли нам зробити статус біженця в Росії, щоб там ми сиділи деякий час, поки це все не пройде, потім хто хоче, той вернувся назад. Ну, але ми стояли на своєму, тобто ми не хотіли ніякими бути біженцями, хотіли назад вернутися в Україну. Були погрози вас вбити? Ну як, були погрози такі, що коли були на базі сепаратистів, там погранзастава була, то там, ну говорили, там шаг вліво, шаг вправо будемо розстрілювати. Але вони ставилися, як там, в принципі, до нас нормально, ніхто там нам не погрожував, з ними нормально спілкувалися. Тобто погроз там, можна сказати, таких, що ніяких не було. Ну там були, може, деякі випадки, то, що я не замічав. А так, в принципі, погроз ніяких не було. Ну, вже на російській території, там ФСБ там почало там ножі там під горло ставити. Ну, це таке там особо важливо. Скажіть, як так трапилося, що ви єдиний з 43-х, кого не судять і. Як можна сказати, вони судять, тому що от я коли приїхав вже з Запоріжжя в Луцьк, ну, Володимир в частину. Я ліг в госпіталь після травм, після цього всього. І от з листопада місяця по травень місяць, я, можна сказати, перебував в госпіталях, там, в одному, в іншому, в третьому. І мені зараз, чекаю рішення по львівському госпіталі, тобто непридатний. Чекаю свідоцтво, щоб подальшому передати її в Запорізьку прокуратуру, і вони тоді вже вирішать, чи закривається по мені справа чи ні. Ага, через те, типу, вашу справу ще не передали до суду? Справу мою не передаю. Але провадження кримінальне проти вас також є? Провадження є. Я не думаю, що це повинна бути якась кримінальна відповідальність на рахунок цього, тому що ми, можна сказати, зберегли життя собі. Ми там не хотіли загинути, тобто всі хотіли звернутися до своїх рідних живими і здоровими. Ну це війна, це самі розуміють. Хтось гине, хтось виживає.